Судове засідання у закритому режимі. Підозрюваний весь час прикриває обличчя рукою та відмовляється сказати хоча б щось, навіть судді. Я не буду ні слова не скажу більше. Я зрозуміла. Якщо мене будуть знімати, може і хотів дати якісь пояснення по справі, а тепер зовсім не буду. За словами адвоката потерпілого, віце-спікера Херсонщини Василь Зеленчук упізнав свого нападника, а замах вважає помстою за викриття мафії у сфері природних ресурсів. Ми пов'язуємо цей напад, в тому числі, і саме із його професійною діяльністю, із його спробою навести лад у природних ресурсах. Ця сфера, в ній крутиться мільйони гривень щомісяця, багато мільйонів. І діяльність Зеленчука створила реальну загрозу тому, що ці мільйони припинять свій оборот, що вони припинять потрапляти до людей, які здійснюють знищення природних ресурсів Херсонської області. Нарешті вже за відсутності преси підозрюваний у нападі на віце-голову обласної ради таки дає показання. Сторона обвинувачення вимагала від суду взяти його під варту. Суддя Херсонського міського суду дослухалася прокуратури і заборонила вносити задля звільнення затриманого за ґрат будь-які застави.